Як покращити обслуговування клієнтів і чи можна заощадити на енергоносіях? Регіональна газова компанія розпочала навчання своїх співробітників. Обіцяють в стислі терміни наблизитись до європейських стандартів. Які зміни чекають газовиків і чи позначаться вони на споживачах, дізнавалися мої колеги. Програма розвитку лідерства в регіональній газовій компанії працює вже майже півроку. На першому етапі до неї було відібрано 50 співробітників. Їх розбили на 11 груп, які разом з Києво-Могилянською і Львівською бізнес-школами розробили проекти щодо поліпшення роботи газових компаній і збільшення якості послуг. Своє бачення, як саме вирішити деякі проблеми, представила команда «Криворіжгазу». Кадровий фахівець Катерина Гаркава каже, аби їхня ініціатива незабаром запрацювала, її мають підтримати менеджери компанії. Проект полягає у тому, щоб зв'язати особистий кабінет споживача з нашою системою RGC DOCS, тобто документообігом, для того, щоб клієнт міг бачити в онлайн-режимі всі етапи виконання послуг, які ми пропонуємо. Наразі це реконструкція системи газопостачання та повірка лічильників газу. Це досить такі живі теми. На презентації команди лідерів було представлено 11 проєктів. Теми різні – енергоефективність будинків, розумні лічильники, контроль за виконанням послуг, ремонт імпортного опалювального обладнання тощо. Деякі ідеї зацікавили менеджерів. Сьогодні був презентований дуже цікавий метод внутрішнього обслідування газопроводу, тому що сьогодні є складності з вскриттям дорожнього покриття в містах або з переходами под железнодорожными путями. Поэтому сегодня как раз была такая система интересная роботизированного обследования внутритрубного, поэтому будем на это обращать внимание. Такі проекти і навчання персоналу незабаром виведе компанію на новий рівень, стверджують фахівці. Сьогодні, несмотря на очень сложную ситуацию у нас, это и убыточный тариф, и отток кадров, но все равно основную задачу мы не снимаем, она у нас остается всегда, это безаварийное стабильное газоснабжение. И вторая важная задача – это увеличение качества сервиса для наших клиентов. Під час презентації перемогла програма RGC Production, яка передбачає виробництво обладнання для газових мереж. Проте й інші інновації будуть згодом впроваджувати, впевнені організатори програми лідерства. Сьогоднішній захід – це завершення цього першого етапу. Це не закінчення, це просто завершення першого етапу, люди далі працюють. Але ми нам вже анонсували, вже закінчився відбір в другу групу навчання за таким же процесом. Тобто спочатку навчання в бізнес-школах, реалізація проєктів, презентація. І таких груп, щонайменше 4, я думаю, ми підготуємо. Вже наступного року команду лідерів планують збільшити мінімум до 200 співробітників. Їхня робота й стане основою якісних змін в регіональній газовій компанії. Константин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал «Інтер».